Реєстрацію завершено, в течение 5 днів буде допомога в розмірі 9900 на кожну дитину вашої сім'ї. Катерина Дінчикова разом із 10-річною донькою Сніжанною у логістичному хабі вперше. Їхнє селище наразі регулярно обстрілюють російські війська, тож 8 липня приїхали до Запоріжжя з Комишовахи, каже жінка. Отак і жили. Ходили то в підвал, то з підвала. Проживали, а що? Ну, скільки змогли, скільки видержали. Далі вже немає просто можливості вже і сил. Після реєстрації Катерина із донькою знайомиться із інфраструктурою хабу. Зараз я пропоную вам завітати до домівочки ЮНІСЕФ та отримати особисту гігієну, а також набори для дитини для вашої. Також є у нас палатка, до якої можна завітати та попоїсти, випити гарячі або прохолоджувальні напої, що зараз актуально. Та поспілкуватися з волонтерами, які відправляють автобуси по всій Україні та за кордон. Все дуже зрозуміло, все розказали, підказали, куди обратитися, куди підійти. Чекає виїзду автобусами Запоріжжя жителька тимчасово окупованого Херсону Анжела. Поспілкувалися з працівниками Служби безпеки, з працівниками поліції, і потім нас записали, сказали, куди нам йти. Це зайняло хвилин 15, найбільше. Мені потрібно їх рушити далі. Я зареєструвалася, мені дівчата допомогли, сказали. Все добре, дуже дякую. Ми приїхали. Я взагалі з Іловайська, жили в Маріуполі. Переселенці вдвічі. Чи відчувається тут така от психологічна безпека для вас? Так, тут вже все добре. Координатор міських служб по роботі логістичного хабу Олексій Савицький каже, цього тижня для вимушених переселенців представниками ДСНС встановлено 3 нових намети із системами кондиціювання. В першому наметі ми зробили інформаційні, люди приїжджають, їх реєструють, їм роз'яснюють, куди звернутися, що зробити далі. Далі вони йдуть, якщо це родина з дітьми, вони отримують матеріальну допомогу, гігієнічну допомогу. Також тут працюють лікарі, тут працюють працівники соціальних служб, тут працюють психологи. До дітлахів разом із рятувальниками приїхала собака-волонтер Чапа. Чапа сама показала цю ідею, коли після прильотів в місті Запоріжжя. Ріжя собака перелякалася. Ми зрозуміли, що вона не залишиться вдома одна, почали брати її на роботу. Таким чином у нас є така двойна вигода. І собака приглянута, і діти отримують психологічну допомогу від цієї тваринки. Наразі вирішується питання встановлення на території логістичного хабу душових кабін, додала Юлія Баришева. Валентин Пересипкін, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.